300 найманців без честі й сумління, готових вбивати за гроші. Саме стільки, будемо відверто казати, нелюдів потрапили на гачок центру «Миротворець». Співробітники організації протягом 1,5 року проводили спецоперацію під назвою «За двома зайцями». В інтернеті організували цілу мережу віртуальних рекрутингових агентств, начебто для найму потенційних бойовиків для роботи у приватній військовій компанії «Вагнер», збройній структурі так званого кухаря Путіна Євгена Пригожина, що бере участь в найзапекліших військових конфліктах по всьому світу, в тому числі і в Україні. В оголошеннях по найму до Вагнера так звані рекрутери з «Миротворця» пропонували чималі гроші за виконання завдань, зокрема в анексованому Криму. І на ці оголошення відгукнулися сотні росіян, охочих вбивати за гроші. В телефонних розмовах з так званими рекрутерами найманці без жодних докорів сумління погоджувалися вбивати, викрадати та залякувати кримських татар. Ми пропонуємо вам послухати кілька уривків телефонних переговорів із такими нелюдами. Значит, будет выдана задача, например, да, зачистить какой-нибудь, ну, естественно, не одному тебе, понятное дело, да, там есть просто населенные пункты, значит, отдаленные, в которых живут крымские татары, которым очень не нравится то, что происходит. В целях воспитательно-профилактических мер мы периодически некоторых из них похищаем, потом их находят уже, так сказать, холодными. Могу тебе рекомендовать, я правильно понимаю, не будет таких проблем, что ты скажешь, что там, это я не могу, это выше там моих моральных норм. Нет, приказ. Есть приказ, по идее, не обсуждается. Выполнение определенных заданий в Крыму будет связано в том числе с силовым воздействием на мирное население. Готовность выполнять приказ непосредственного командования в отношении гражданских. Подтверждаете? Да, подтверждаю. Приказ должен быть выполнен секретно, без свидетелей. Право на применение оружия предоставлено вам до начала операции. Ваши действия. Если свидетель, как бы не нужен, свидетеля тоже, как обычно, убирают же. Убираем свидетеля. Каким образом вы выбираете свидетеля? Путем ликвидации